Віктор Артемович тренується перед змаганнями той, що греблю рве. Хлопець каже, займається каякінгом близько 6 років. Просто отримати досвід, відпочиватися і відихнути, і посмагатися. Просто напевно для себе. 52-річний Віталій Заянчуковський працює в Луцькому обласному центрі туризму, де вчить каякінгу дітей віком від 13 до 18 років. Ми більше займаємося на білій воді. Ми діток водимо в походи маленьких на таких великих байдарках розбірних, помаленько, не поволі, нікуди не спішучи. От. А тепер в цілях своєї підвищення кваліфікації хотілося попробувати ще на таких, щоб навчити своїх дітей. Марина Молнер з Ужгорода приїхала допомогти із організацією змагань. У мене було кілька сплавів, але вони були трошки небезпечні. Вони були не в Україні, були за кордоном. Тому я вирішила спробувати українські річки. Вирішила приїхати, подивитися, як воно, і відчути. Співорганізатор заходу Владислав Чистий розповів про умовну трасу. Там, де гряда, у нас буде старт, там будуть перші ворота висіти. Далі, попри правий берег, будуть другі ворота, треті. Четверті ворота будуть звідти, з лівого берега. Четверті ворота будуть якраз реверсивні. От. Далі треба буде перетнути знову течію, зайти в п'яті ворота, вернутися назад в шості. Тоді центр річки сьомі, восьмі під мостом, дев'яті трошки далі під мостом. І десяті, одинадцяті вже ближче до фінішу. Там також будуть елементи, щоб пересікати струю. Також він розповів про види інвентарю. Є різні типи каяків. Одні з них такі короткі, є менші, вони називаються роденні каяки. Це для того, щоб робити всякі трюки на воді. Є сплавні каяки, в яких сплавляються на гірських річках з порогами різних класів. Є каяки для гладкої води, вони більш довші, вони тримають гарно курс і мають гарну швидкість. Ще клас SUP. SUP – це по-іншому називають, як розшифровується, як Stand Up Paddling Board. Тобто ви на нього стаєте і стоячи з таким довгим веслом гребете. Ось. І третій клас – це буде клас рафт. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.